Мої вітання на телеканалі «Дніпро-ТВ». Випуск новин спорту. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих закликала міжнародну спільноту відреагувати на терористичний акт Львова. Атаки Львова та Полтави крилатими аеробалістичними ракетами і дронами, які забрали сотні життів, зокрема дітей. Вона прохає світ, усі країни підтримати Україну зброєю та захистом, адже кожного дня наша держава зазнає бомбардування, а ті, хто мають захищати її відповідно міжнародному договору, нічого не роблять. Перемогти ворога можна тільки об'єднавшись, всі повинні докласти зусиль. Світ має відреагувати на цей акт тероризму і надати Україні захист та зброю, серед іншого, заявила вона. Тим часом, після чергової ракетної атаки росіян, зазнав руйнувань зал дзюдо у будівлі Сумського державного університету. На щастя, ніхто не постраждав. Представники Дніпропетровщини продовжують приносити медалі до скарбнички збірної України на Паралімпійських іграх в Парижі. Анастасія Москаленко відстояла звання чемпіонки у штовханні ядра серед спортсменів з церебральним паралічем на інвалідних візках, яке вона здобула на минулій Паралімпіаді в Токіо 2020, встановивши там паралімпійський рекорд. У Парижі у другій спробі вона його перевершила, а в п'ятій вдруге оновила світове досягнення. Плавчиня Анна Стеценко спочатку в квартеті з Мариною Піддубною, Олексієм Вірченком та Ярославом Денисенком стали чемпіонами паралімпійських ігор в естафеті 4 по 100 метрів, випередивши команди Бразилії та Іспанії. Срібну відзнаку Анна виборола на дистанції 100 метрів вільним стилем серед спортсменів з порушеннями зору. Олімпійську тематику на сьогодні завершить інформація про те, що дворазова чемпіонка і багаторазова призерка Олімпійських ігор і шестиразова чемпіонка світу Ольга Харлан оголосила про заручення зі своїм коханим італійським фехтувальником Луїджі Самела. Несподівано, я сказала так, написала вона. Наші вітання молодим. Людмила Кіченок з Дніпра вперше у кар'єрі пробилася до фіналу тенісного парного турніру US Open 2024. На шляху до нього вона разом з Єленою Остапенко з Латвії легко 6-1, 6-2 розібралася з 10-ми сіянами Чан Хао Чін з Тайваню та нейтральною спортсменкою з російським паспортом Веронікою Кудерметовою. Для Кіченок та Остапенко це другий у кар'єрі вихід у фінал турніру Grand Slam після цьогорічного Australia Open. Наразі у вирішальному матчі українсько-латвійський тандем зіграє проти дуету Крістіни Младенович Франція, Джан Шуай Китай. Завдяки цій перемозі Людмила гарантувала собі п'яту сходинку парного рейтингу WTA, і вона стане першою українкою в історії, яка увійде до топ-5 жіночого парного розряду. Раніше найкращим результатом для України було її ж 7-ме місце, на яке вона піднялася наприкінці березня минулого року. Форвард італійської Роми і збірної України Артем Довбик не допоможе своїй національній команді у вересневих матчах Ліги Націй 7-го числа проти Албанії та 10-го проти Чехії. Причина ушкодження, яку він зазнав ще у розташуванні римського клубу, додаткове обстеження, проведене в Празі, даруйте, підтвердило, що на повне відновлення після травми знадобиться більше часу. Тож Довбик повернувся до Риму, де продовжить працювати під наглядом клубних лікарів і на поле планує повернутися 15 вересня. Тим часом Довбик став першим українцем за 18 років, який номінований серед 30 претендентів на золотий м'яч, що їх представив журнал «Франс Футбол» за підсумками сезону 2023-2024 років. У 2006-му у топ-50 претендентів увійшов Андрій Шевченко, який саме того року перейшов з італійського Мілана в лондонський Челсі. Зрештою, перемогу Довбика в опитуванні букмекери оцінили шаленим коефіцієнтом 500. Головним фаворитом на престижну нагороду є вінгер Реала Вінісіус Жуніор, коефіцієнт на якого складає 1,33. На другій позиції розмістився чемпіон Європи Родрі 3,25, куди менші шанси в зірки Реала Мадрид Джуда Белінгема 15 рівно. Інший українець і також гравець національної збірної голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, номінований на премію Яшина кращому воротарю світу року. Його суперники Діогу Кошта Порту Португалія, Джан-Луїджі Донарума ПСЖ Італія, Грегор Кобель Борусія Дортмунд Швейцарія, Майк Меньян Мілан Франція, Георгій Мамардашвілі Валенція Грузія, Еміліано Мартінес Астон Вілла Аргентина, Унай Сімон Атлетік Іспанія, Ян Зомер Інтер Швейцарія, Ронвен Вільямс Мамелоді Сандоунс Південно-Африканська Республіка. Попередній переможець премії – аргентинець англійської Астон Вілли Еміліано Мартінес.
Сузір'я наставників національних команд і клубів, серед яких Ліонел Скалоні, збірна Аргентини, Пеп Гвардіола, Манчестер Сіті, Джар П'єро Гасперіні, Аталанта, Італія, Луїс Дела Фуенте, збірна Іспанії, Карло Анчелотті, Реал Мадрид та Хабі Алонсо, Байер Леверкузен претендують в номінації на звання «Найкращий тренер». Усі переможці опитування «Франс-футболу» стануть відомі 28 жовтня поточного року. Відомий у минулому футболіст Дніпра, головний тренер низки футбольних клубів, серед яких і Сімферопольська Таврія, з якою він завоював Кубок України, Сергій Пучков, може очолити команду елітного чемпіонату Киргизстану Мурас Юнайтед із міста Джалалабад, яка веде боротьбу за одне з призових міст, а також гратиме у фіналі Кубка країни. З нею він укладе контракт до завершення нинішнього сезону з можливою пролонгацією на один рік. Нині в лавах киргизького клубу перебувають гравці з України Олександр Голіков, який виступав за Полтаву, Оболонь, ЛНЗ, Юрій Мате, екс-Оболонь, Олег Марчук, екс-Волинь та Інгулець, Андрій Міщенко грав за Алчевську Сталь, Чорноморець, Олімпік. Говорять, що здобути титул легше, аніж його утримати. Абсолютний тріумфатор минулого сезону, чемпіон Суперліги України і володар Кубка України, баскетбольний клуб «Дніпро» завершує підготовку до старту нового сезону. Трохи ми перепочили після тяжкого сезону, мабуть, десь місяць, але ж місяць відпочивали тільки ветерани, а молоді хлопці десь тиждень, і потім вони взялися за роботу, індивідуальна робота, тактична робота. Ми працювали тут, працювали в тренажерному залі. Я вважаю, що хлопці дуже добре підготувалися, але ж покажуть ці все ігри. Початок сезону непростий у нас. Єврокубок ФІБА з дуже хорошим суперником. Тому ми очікуємо ці ігри. І це будемо так покаже, як ми готувалися, як ми будемо готові до сезону Суперліги. Тренер дав відпочити десь місяць, а потім вже спочатку так по вільній програмі ми тренувалися, хтось індивідуально з тренерами, а потім вже десь наприкінці липня вже почали так офіційно з командою тренуватися. Тобто десь над фізикою на початку працювали, а зараз вже чим ближче до товариських ігор, то ближче на тактику вже працюємо. 13 нагород на трьох вибороли спортсмени з Дніпропетровщини на чемпіонаті Європи зі стрільби кульової по рухомій мішені з 10 метрів та 50, що завершився у чеському місті Пльзені. Вікторія Рибовалова з обласної школи вищої спортивної майстерності завоювала 3 золоті та по одній срібній і бронзовій медалі і паралельно встановила рекорд Європи у вправі МГ-11А. Вихованка 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу та змінного складу ОШВСМ Аліна Ткалик здобула 4 золоті, срібну та 2 бронзові нагороди серед юніорів. Роман Чадай, обласна школа вищої спортивної майстерності, став чемпіоном у командному заліку. Наші вітання на адресу спортсменів та їхніх тренерів Олексія Велованова і Станіслава Лося. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.